артистка. Вона борщ не вміла варити. Мамо, не видавайте всі секрети. Та що то вже видавати? Вже і так всі знають. Тако як зварить борщ, то, Господи, молися Богу, щоб не отравилися. Я кажу, доню, та ж варити людям і свиням то різні рецепти. Вона каже, я знаю, я людям трохи досолюю. І я вже сама собі заріклася, не буду про неї погано нічого казати. Буду тільки хороші. Бо вона в мене хороша, правда. Вона мене підтримує. От дочка каже, мамо, ти артистка, подивись, ти набираєш ваги. Негарно так на сцену скоро будеш викачуватися, а не виходити. Давай, каже, на дієту сідай. Я кажу, доню, я краще на шпагат сяду. Я дієту не витримаю. Вона каже, на аеробіку, ходи зі мною. Я поїхала в Київ, пішла один день з нею. Боже, виконала тільки перше завдання. Ляжте на підлогу. Так і пролежала. Думаю, ні, це не моє. А невістка каже, мамо, що ви переживаєте? Ви її не слухайте. Ви не в тому віці, щоб сохнути. Ви ще можете розквітати. Каже, мамо, чого ви плачете, коли на вагу стаєте? Ви неправильно стаєте. От ви треба вишмаркалась, виплакалась, тільки тоді кладіть другу ногу. Така в мене гарна невістка. І я їй все прощаю. Нехай співає, що хоче. Що ти нам будеш співати сьогодні? Точно, що хочу. А що ти хочеш? А це не буде остання гастрольня? Не буде, доня. Точно. Ну тоді це буде для вас сюрприз. Що за пісня, скажи? А, про вас, свекруха. О, про свекруху, про мене. Так, мамо, так. Поїхали. Знаюсь, і я не свята. А свекруха теж невістою була, де сварились, щось чуло три села. А свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати невісток. А свекруха теж невістою була, де сварились, щось чуло три села. А свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати не місток. У моєї свекрухи язик наче ніж, хоч бери ковбасу, сиром ялену гіж. Її брату верховно хай ступить нога, та її і ляшка буде там допіга. Я не хочу терпіти, не хочу чекати, а візьму і запрошу її на дебати. Хай розкаже секрети свекруха моя, а чи буду свекрухою якось я. Три рази буде! Теж не вістрою була, де сварились, що аж чуло три села. А свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати не місто. Теж невістою була, де сварились, щось чуло три села. А свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати невісток. А скажіть, будь ласка, невістки є в залі? Не чую, є невістки в залі? Більше! А тепер, дивіться, і спекуй!
чекати в неї.